Мої вітання, 21 лютого, четвер на календарі, новини на ЮАСУМИ. Моє ім'я Олександр Качанов. Інформація про масове отруєння дітей у Глухівській школі-інтернаті не підтвердилась. Про це розповіла нам Валентина Тищенко, начальниця управління Держнагляду за дотриманням санітарного законодавства Держпродспоживслужби у Сумській області. По відвідуваності на сьогоднішній день проблем немає. Діти здорові, діти на заняттях. Крім того, ну, нами проаналізовано за останній тиждень відвідування, то дійсно були два звернення в Центр первинної медико-санітарної допомоги, але жодного діагнозу інфекційного захворювання встановлено не було. Тому наразі про масовість не йдеться. Інформацію про начебто отруєння півтора десятка дітей у закладі з'явилась вчора ввечері у місцевих ЗМІ. Сьогодні оголосять і результати конкурсу на реконструкцію театральної площі, що у Сумах. Про це нам сказав головний архітектор міста Андрій Кривцов. Наразі проекти конкурсантів можна побачити на другому поверсі управління архітектури та містобудування, що знаходиться на вулиці Воскресенська, 8, та на сайті Сумської міськради. Про результати конкурсу ми розкажемо у наступних випусках новин. Нагадаю, 9 жовтня 2018 року виконавчий комітет Сумської міськради оголосив відкритий архітектурний конкурс із реконструкції забудови та благоустрою театральної площі. Роботи конкурсантів приймали з 16 жовтня минулого року по 9 січня цього року. 2096 автомобілів із євро-номерами оформили на Сумській митниці з 26 листопада минулого року до 17 лютого цього року. Про це нам повідомила речниця Сумської митниці Анна Андронова. Митних платежів люди сплатили майже 120 мільйонів гривень. З 20 лютого і до кінця тижня на Сумській митниці автівки розтаможують з 9 ранку до опівночі. В обласному сервісному центрі МВС, куди після митниці їдуть власники авто, реєструвати машину, працюють у звичному режимі. У середньому, за словами Альони Чижик, у сервісному центрі реєструється то по 100 автомобілів. А скільки з них на євро-номерах, такої статистики не ведуть. Нагадаю, 22 лютого – останній день, коли власники машин можуть сплатити у половину менше за ввезену машину з євро-номерами. У Сумах стартували безкоштовні курси української мови для дорослих. Перше заняття відбулось учора у Палаці дітей та юнацтва. Там побували наші кореспонденти. На перше заняття прийшло близько 80 бажаючих вивчати українську. Серед них Людмила Павленко. Жінка працює у закладі дошкільної освіти. Планує підтягнути власні знання з граматики та орфографії. В силу своєї професії зрозуміла, що необхідно все ж таки більше досконало володіти українською мовою. Анна Власенко планує відвідувати всі заняття курсу. Бажає вдосконалити власну розмовну мову. Свої знання з української оцінює так. У мене старша донька готується до ЗНО, і я зрозуміла, що я її взагалі не знаю. Викладатимуть українську 7 вчителів зі шкіл міста. Вивчатимуть граматику, фразеологію, лексикологію, орфоепію. Остаточну програму складатимуть відповідно до запитів слухачів. Ми, по-перше, розробили анкетку, у якій обов'язково слухачі цих курсів оберуть ті теми, можливо, які цікавлять їх. І ми потім підлаштуємося і спрямуємо нашу діяльність саме на загал, що зацікавить наших слухачів курсів. Діана Крахматова, Валерій Коваленко. Новини на ЮАСУМИ. Відбуватимуться уроки української щосереди впродовж 3 місяців. Приходити можна без попереднього запису. Кожен урок триватиме 1,5 години. Відкритий чемпіонат Європи з біатлону стартував у білоруських Раубічах. Відкрили його індивідуальною гонкою у чоловіків. Кращим в українській команді став Сергій Семенов, який фінішував 9-м. Другу десятку відкрив уродженець Миколаївки Руслан Ткаленко. Сумчанин Антон Дученко не закрив одну мішень і фінішував на 26-й позиції. Продовжився чемпіонат індивідуальною гонкою у жінок, і тут маємо медаль. Срібло збірній Україні принесла наша Юлія Журавок. Ще одна сумчанка Валя Семеренко, незважаючи на 4 хвилини штрафу, фінішувала 11-ю. Уродженка Сум Анастасія Меркушина заробила 5 хвилин штрафу і закінчила індивідуальну гонку 18-ю. Віта Семеренко показала 51-й результат.
Сьогодні чемпіонат Європи продовжиться коротким та довгим міксом. У першій гонці, яка стартує о 15-й годині, візьме участь Юлія Журавок та Дмитро Підручний. У другій – о 18-й – Анастасія Меркушина, Віта Самаренко, Сергій Семенов та Артем Прима. І сьогодні дві сумські команди зіграють матчі у двох футзальних турнірах. Команда Сумського державного педагогічного університету імені Макаренка прийматиме команду Харківського національного університету імені Каразіна у матчі студентського чемпіонату України з футзалу. Матч на майданчику спорткомплексу Сумського педуніверситету розпочнеться о 14:00. Тим часом футбольний клуб «Футцентр СумДУ» на виїзді зіграє проти ФК «Черкаси» у матчі Чемпіонату України з футзалу серед команд першої ліги. Ця гра розпочнеться о 15:30. Як завершаться ці матчі, розкажемо у наступних випусках новин. Я ж на цьому бажаю всім гарного продовження дня і маю сказати – зустрінемось на UA Суми!